У Мексиці під час ліквідації табору мігрантів, де жило близько 600 осіб, спалахнули сутички. Деякі намети зайнялися. Влада каже, що зробила це з міркувань безпеки. Скільки мігрантів за останні дні намагалися перетнути кордон США, у нашому сюжеті дивіться далі. Мексиканська поліція ліквідувала табір мігрантів, що стояв біля кордону зі США. Пояснили це міркуваннями безпеки. У місті Сьюдад-Хуарес біля річки Браво жило коло 600 мігрантів, переважно з Венесуели. Під час евакуації спалахували сутички. Деякі намети зайнялися. Багато офіцерів поводилися грубо, хоча мають дбати про безпеку людей. Раніше вони нас захищали. Така різка зміна. Нас ніби облили холодною водою. Влада каже, що так учинити вирішили саме через можливе виникнення пожеж. Небезпечною вважають і близькість річки. В ухвалі сказано, що є високий ризик виникнення пожежі, бо намети можуть легко спалахнути з огляду на їхній матеріал і багаття, які тут розкладають. Також діти ризикують утонути чи переохолодитися. Останніми днями мексиканська поліція затримала понад 16 тисяч мігрантів. Серед них багато громадян країн Латинської Америки. Від нас вимагають залишити табір і перебратися до міграційних центрів, бо настають холоди. Та ми не хочемо звідси йти. Вважаємо, що перебуваючи тут, чинимо на США тиск, щоб нас впустили. У жовтні США уклали з Мексикою угоду, згідно з якою деяких венесуельських мігрантів, які потрапили до США нелегально, висилатимуть назад на територію Мексики. Водночас у листопаді суд США визнав незаконним висилання всіх нелегалів назад до Мексики, щоб саме там вони чекали розгляду своїх заяв. Це ще більше ускладнило спроби нормалізувати ситуацію на південному кордоні Сполучених Штатів Америки, бо стихійні табори знову переповнені.